5 червня, напередодні Дня журналіста України, працівників регіональних та місцевих засобів масової інформації із професійним святом вітали в Запорізькій облдержадміністрації. Першим з вітальним словом до присутніх звернувся голова облдержадміністрації Валерій Баранов. На всій душі я на всіх поздравляю вас з цим праздником. І надію, що всі ви будете здорові, щасливі. І все у нас буде добре, тому що у нас не другого виходу. Буде тільки добре. Також колег привітала голова Запорізької обласної організації Національної спілки журналістів Наталя Кузьменко. Вона зазначила, що обласне керівництво активно співпрацює з журналістами та висловила сподівання, що таке спілкування матиме практичну користь. Дуже приємно, що і нинішнє руководство області, всі в частності журналістів привітає, дуже їх любить, він сам теж журналіст і літератор, як ви всі знаєте. Тому, я думаю, у нас є багато спільного. І якщо ми навчимося слухати друг друга, що найголовніше в цій ситуації, то з нашого спілкування буде крок. Під час урочистостей були підбиті підсумки творчого конкурсу серед ЗМІ області. Згідно рішення суддів, із 34 учасників лише 9 журналістів отримали премії та дипломи і 10 нагороджені подякою голови облдержадміністрації. Серед призерів конкурсу були оголошені і мелітопольські журналісти. Голова облдержадміністрації Валерій Баранов привітав з перемогою позаштатного кореспондента газети «Новий день» Юлію Тимошенко та випускаючого редактора КП «Студія Мелітопольський район» Олексія Напрієнка. Шостого червня, в День журналіста України, в Мелітопольському районі вітали представників засобів масової інформації міста Мелітополь та Мелітопольського району. В святковий день районні очільники перш за все говорили про важливість журналістської професії. Я в першу чергу хочу передати теплі слова поздравлення, пожелання щастя, добра, благополуччя, нових творчих успіхів від голови Мелітопольської райадміністрації Оксани Миколаївна Мордіка. Він знаходиться в командировці, але він знає, що ми з вами зустрічаємося, і він вам бажає нових успіхів. І просив передати, що влада завжди була і буде відкрита для преси, і завжди буде співпрацювати з вами. І найголовніше, ми будемо завжди внимательно реагувати на ті питання, які піднімають средства масової інформації. Ваша критика підсилює, якщо вона нормальна, якщо вона, так сказати, доброжелательна. Вот. Ну, буває по-разному. Хочу вам пожелати творчих успіхів, здоров'я, щастя, всього-всього хорошого. Під час урочистостей багато уваги приділили саме журналістам-ветеранам, які навчали не одне покоління молодих журналістів. З напутнім словом до присутніх звернулися Тетяна Полухіна і Нелі Чепігіна, які присвятили журналістиці все своє життя. Я бажаю всім журналістам, і молодим, і ветеранам наснаги, бо, як ви знаєте, колишніх журналістів не буває. Ну, а молодим, звичайно, це самовідповідальний момент. І те, що молодь і так росте Мелітопольська журналістська організація, це дуже гарний показник. Я би вам пожелала, щоб ви відносились дуже відповідально к своїм словам, були об'єктивні, тому що слово, воно дуже гостре оружие і може принести большую беду. Поэтому к каждому слову нужно относиться ответственно. В святковий день голова Мелітопольської міськрайонної первинної організації Національної спілки журналістів України Діляра Кудусова повідомила колегам радісну новину. Настільки ми активні, настільки ми дружні, настільки ми цікаві, що во время проведення всеукраїнського конкурсу Національного союзу журналістів України Запорізька обласна організація відмічена відзнакою за свою організаційну роботу. А лучшою в Україні названа Мелітопольська первинна горрайонна організація ЗСУ. Також з теплими побажаннями на адресу журналістів до присутніх звернулася керівник апарату райдержадміністрації Алла Полуліх.
Я хочу всем вам пожелать мира, добра, благополучия, финансового благополучия, чтобы ваш труд был всегда оценен і государством, і страною. У підсумку свята журналісти, що викладали в школі молодого журналіста, отримали цінні подарунки від Мелітопольської міськрайонної первинної організації Національної спілки журналістів України. Також за плідну працю та з нагоди 55-ї річниці НСЖУ ветеранам та кращим представникам ЗМІ були вручені відзнаки секретаріату Національної спілки журналістів України. Нещодавно журналісти Мелітополя та інших регіональних засобів масової інформації перевірили свої знання з цивільної оборони та охорони праці. Змагання між мас-медіа проходили на території Мирненської аварійно-рятувальної частини. Організатор заходу, голова первинної Мелітопольської міськрайонної організації Національної спілки журналістів України Діляра Кудусова зазначила, що для журналістів є вкрай корисним пригадати такі необхідні правила. Правила гражданської оборони і питання по охороні труда на сьогодні дуже актуальні. До принципу, вони завжди були актуальні, а зараз вони особливо необхідно знати нам, журналістам. Чому? Тому що, в принципі, журналісти, кореспонденти, фотокореспонденти, вони оператори, они очень азартны. Мы стараемся снять в гуще событий картинку, сфотографировать. Почему? Потому что хочется передать реально то, что происходит. И для этого как бы журналисты всегда стараются быть самой гуще всех событий. Но, тем не менее, надо знать, как оказывать первую помощь, надо знать правила охраны труда, надо знать, что необходимо делать для того, чтобы помочь, спасти, в каких-то экстренных ситуациях себя вести. Поэтому была идея такая, чтобы провести этот конкурс. Перед змаганнями спеціалісти рятувальної частини провели для журналістів екскурсію, на якій розповіли про її технічне оснащення, показали роботу машин з розмінування, ознайомили присутніх зі своєю екіпіровкою. За словами начальника аварійно-рятувальної частини Олександра Вінницького, спецтехніка постійно задіяна у роботі. Техніка, значить, применяється дуже часто при спасательних операціях, при ліквідації. Значить, в зимний період дуже часто використовувалась техніка для ліквідації снігових заносів. Примінялась практично на території всієї області, в зоні нашої відповідальності. Вся техніка, яка представлена була вашому вниманню, в принципі, дуже часто задіюється для проведення даних робот. Найчастіше рятувальникам доводиться використовувати засоби і приладдя для розмінування. Піротехнічні розчети практично ежедневно виїжджають на розмінування, так як заявки дуже часто поступають від місцевого населення по пошуку боєприпасів. Практически нету такого дня или недели, чтобы не применялись наши пиротехнические расчеты. В штате отряда есть две пиротехнических группы, значит, они полностью оснащены техникой. Вот, к вашему вниманию, один из экземпляров, значит, автомобиль, который применяется для перевозки боеприпасов и взрывоопасных предметов большого калибра. Після екскурсії учасники конкурсу приступили до виконання теоретичних і практичних завдань, пов'язаних із безпекою життєдіяльності. Вопросы-ответы по гражданской обороне, потом вопросы и в тестовом режиме ответы по охране труда. Далее будет оказание медицинской помощи. После этого будет небольшая веселая эстафета. Участь в заході взяли 6 команд. 4 з них представляли засоби масової інформації Мелітополя, одна команда з Якимівки та збірна команда випускників Мелітопольської школи молодого журналіста. Змагання видались досить запеклими. Кожен прагнув здобути перемогу. Журналісти оперативно згадували знання з цивільної оборони, які вивчали ще у шкільні та студентські роки. Але попри те, що багато з учасників вже давно закінчили навчання, вони вправно справлялися з конкурсними завданнями. Найбільше часу було приділено наданню першої допомоги. Журналісти пригадували, як накладати пов'язку при пораненнях голови та грудної клітини, як накладати жмута для зупинки кровотечі, а також робили непрямий масаж серця та штучне дихання.
В результаті змагань дві команди – газети «Новий день» та студія «Мелітопольський район» – набрали однакову кількість балів. Для них провели додатковий конкурс. Після короткого інструктажу представники команд мали на час одягнути екіпіровку рятувальника та збити м'яч струменем води з пожежного рукава. Після додаткового конкурсу судді розподілили місця між учасниками змагань. На шостому місці опинилася команда «Главна газети Мелітополя». П'ятою стала команда газети «Слово трудівника» з Якимівки. Четверте місце у журналістів газети «Новий день». Почесну третю сходинку посіла команда студії «Мелітопольський район». Другими стали працівники газети «Наш город». Перемогу вдалося здобути збірній випускників Мелітопольської школи молодого журналіста. Всі учасники отримали дипломи та пам'ятні подарунки, а переможцям до рук потрапив головний приз змагань – кубок. Під час нагородження учасників змагань начальник відділу по зв'язкам зі ЗМІ та роботі з громадськістю Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України в Запорізькій області Юлія Баришева висловила вдячність журналістам за співпрацю з рятувальниками. Дякую вам огромне за ті хвилини співпраці, які у нас були, і ми очікуємо на те, що і в дальнішому ми дуже плодотворно будемо працювати над тим, щоб як можна більше спасти людських життів. Спасти именно словом, потому что только через вас, через вашу активность мы сможем добиться до сознательности наших граждан и тем самым сократить вот ту трагическую статистику, которая есть. На заході також були вручені сертифікати про закінчення навчання випускникам школи молодого журналіста. А рятувальники та всі, хто допоміг організувати навчання, отримали подяки від Мелітопольської первинної організації Національної спілки журналістів України. Читайте у свіжому номері міськрайонної газети «Новий день». Сільські голови невдоволені діяльністю міліції. Епідеміологи перевірили пришкільні табори. Як школярі Мелітопольщини прощалися зі школою. Також на сторінках газети. В Кирилівському аквапарку дітей навчали безпеці, а мелітопольські журналісти приміряли на себе роль рятівників. Як завжди на сторінках. Корисні поради, цікаві факти, розважальна сторінка. Газета «Новий день» – ваш вірний вибір.